Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського запроваджено пілотний проєкт. Він передбачає включення нових дисциплін до навчального плану магістратури спеціальності «Мова і література» – англійська. Цей захід реалізується в рамках проєкту «Темпус». Тиждень на базі Миколаївського вишу представники школи мов та соціальних наук Астонського університету Велика Британія будуть ділитися досвідом. First visit to Ukraine. Я вперше в Україні, вперше в Миколаєві, і я, подивившись університет, задоволен викладацьким складом. І з задоволенням буду ділитися власним досвідом і викладатиму вікова педагогіка. Мета візиту англійських колег – спільне проведення занять з викладачами кафедри іноземної філології, а також апробація розроблених дисциплін, включених до навчального плану. Наші очікування від проєкту є найліпшими, тому що вся команда «Темпусу» і та команда, яка працює і в Миколаєві, і в університеті Астона, задоволені результатами. Ми працюємо для наших студентів. Всі мої стажировки і в Кембриджі, і в Єльському університеті, і в інших університетах. Всі були націлені для того, щоб нашим студентам дати сучасне знання, щоб вони інтегрувалися. Окрім спільних занять, учасники проєкту проведуть методичний семінар для викладачів іноземних мов університетів та середніх шкіл. Основна увага – на модернізацію навчального процесу завдяки застосуванню онлайн-технологій. Вони не тільки дивляться на ті звіти, які ми направляємо, на ті наробки, які ми вже зробили, вони хочуть побачити, як втілюються в життя ті наробки, які вже затверджені. Вже завтра іноземні викладачі проведуть перші спільні пари з українськими колегами для миколаївських студентів. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.